125 учнів Хмельницької гімназії номер 2, які мають досягнення у спорті, пройшлись футбольним полем, яке відкрили на території навчального закладу. Влад Ратушний 4 роки займається джиу-джитсу. Каже, 5 днів на тиждень відвідує спортивний гурток. В мене 42 медалі і я не знаю, скільки перших, скільки других, скільки третіх. Ну, більшість других. Стадіон, по-перше, великий, по-друге, дуже зручний для того, щоб робити всякі такі, якби там набивати м'яча буде удобно, що не буде скользити. На цьому футбольному полі грали товариський матч учні 9 та 10 класу проти учнів 11-го. Микола Сухарук 8 років грає у міні-футбол. Каже, сьогодні його команда перемогла з рахунком 3-0. Ми виграли 3-0. Да. Я забив. Розгромна перемога. Тут раніше була просто обична трава з ямками, ну а це типу рівне поле, можна чимось другим займатися. Більш удобніше бігати і не получати травм. Ілля Рендо, учень 8 класу, каже, рік займається футболом. Попередній стадіон був дуже жахливий, ми не могли нормально грати, у нас постійно був пил в очах, ми отримали жахливі емоції. А зараз цей новий стадіон, ми отримуємо кайфові емоції, ми кайфуємо від цього стадіону. Спортивний майданчик облаштували протягом 3 місяців, каже директор Хмельницької гімназії номер 2 Віктор Байдич. Додає, сьогодні відкрили футбольне поле зі штучним покриттям. До цього майданчика тут було старе футбольне поле, яке було не пристосоване, тому що там вони були горби, були, воно було ще, уявіть собі, засноване в 1969 році, тобто рівно 50 років тому. Виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай каже, цього року на території навчальних закладів відкрили 4 спортивні майданчики. Це буде спортивний комплекс. Тут ще буде майданчик для баскетболу та волейболу. Зараз ми бачимо, є тільки поле для футболу. Ось. Але діти вже мають нагоду займатися фізичною культурою, спортом, загартовуватися. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.